Працювати чиновникам і комунальникам потрібно і в інтернеті. На цьому наголосили у Івано-Франківській мерії. Тут уже кілька місяців слідкують за динамікою сайтів та сторінок у Фейсбуці виконавчих органів та комунальних підприємств. На сьогодні сайтів 32, а сторінок – 35. Найновіше серед них належить простору інноваційних креацій – комунальному підприємству «Палацу Потоцьких». Її ж поки ведуть найефективніше. Серед цих 35 сторінок у Фейсбуці дуже активно зросла, тобто створилася сторінка нашого комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац». Кількість людей, які стежать, вже переросла 4 тисячі. Відповідно, вони створені найпізніше, але відповідно сьогодні вони вийшли на перше місце. В загальному інтернет-проблеми в усіх одні і ті ж. Незаповнені розділи, недостатня кількість новин на сайтах та постів у Фейсбуці. Особливо комунальні підприємства не зловживали тим, що мають бути ваші плани, ваші звіти, інформація про вакансії, тому що це вимога закону. Ну і наскільки я знаю, проблема з вакансіями вона залишається відповідно з трудовими ресурсами. Тому дивно, що ми не користуємося тим, що ви не використовуєте ту можливість інформувати це на своїх сайтах. Аби мотивувати чиновників та комунальників активніше працювати в інтернеті, у мерії навіть запропонувала дати премію тим, хто досягне хорошого результату, і трохи менше тим, кому це не вдасться. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».